8 на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний ранок. У студії працює Анастасія Бахур. Сьогодні центр Львова та частина Сихівського району будуть без води. За інформацією Львівводоканалу, з 9 до 20.00 буде припинено подачу води в Сихівський район, обмежений вулицями Стрийська, Боднарська, Дем'янська, Скорини, Гашика та Максимовича. Це пов'язано з переключенням новозбудованої ділянки водопроводу на вулиці Гашика. Крім того, через ремонт на водопроводі на вулиці Водогінній також буде припинено подачу води на прилеглі до неї вулиці. Обмеження триватиме з 9 до 23.00. А у Львові розпочали прийом заявок на участь у програмі «Львів науковий», завдяки якій місто виділяє 500 тисяч гривень з бюджету для підтримки розвитку науки, інформують у прес-службі Львівської міської ради. Заявки на фінансування наукових проєктів можуть подавати вищі навчальні заклади, наукові установи та безпосередньо самі вчені. Для участі у конкурсі науковці мають займатися науковою діяльністю у Львові впродовж останніх 3 років. Прийом заявок триває до 24 листопада. 24 вересня було оголошено старт програми, вже третій старт програми «Львів науковий». І знову ж таки цього року буде виділено 500 тисяч гривень на ці 2 конкурси, про які я згадував. Тобто це 250 тисяч гривень на конкурс соціальних наукових проєктів, це і до фінансування конференцій, і 250 тисяч гривень на премії Львівської міської ради талановитим вченим, тобто це є премії, грошові премії для науковців, які працюють у місті Львові. У Львові стартував проміжний етап Кубку регіонів УЄФА. Вчора команди зіграли 2 перші поєдинки. У одному з них збірні України протистояли азербайджанці. Як завершився цей матч, знають наші журналісти. У проміжному етапі Кубку регіонів УЄФА збірна України потрапила до 6-ї групи. Суперниками синьо-жовтих є збірні Іспанії, Фінляндії та Азербайджану. Саме з останніми синьо-жовті зіграли 1-й матч. В дебюті гри команди не створювали небезпечних моментів. А ось всередині тайму українці перехопили ініціативу і зуміли відкрити рахунок на передачу Темірова, відгукнувся Михайло Кіт-Копеляк. По перерві українці створили 3 хороші моменти біля воріт суперника. Після першого тайму тренер нам ніс пару коректив в грі. І бачите, вийшло так. Не скажу, що легко ми забували, але хлопці молодці, старалися, і це призвело в голи. На 72-й хвилині нападник збірної України Назар Цюбка ударом головою подвоїв перевагу синьо-жовтих. До завершення гри хлопці Пономарьова ще двічі зуміли відзначитись. Спочатку Михальчук ударом зі стандарту подвоїв перевагу, а за кілька хвилин до фінального свистка влучний удар з кута штрафного майданчику вдався Михайлу Фостаковському. Передачу мені віддали десь чуть-чуть, побачив, що вільний кут, пробив. Дякую тобі Богу, забив. Дуже радий. 4-0. Перемога збірної України. Хочу подякувати всім людям, хто прийшов в цю таку прохолодну погоду нас підтримати. Ми дуже задоволені, дякуємо їм, і ми грали для них. Наступний свій матч українці зіграють в п'ятницю. Суперником синьо-жовтих будуть фіни, які поступили з іспанцям 1-2. Львів'янин Павло Користельов став кращим спортсменом вересня на Львівщині. Про це повідомляють у прес-службі Львівської обласної державної адміністрації. На чемпіонаті світу з кульової стрільби Павло Користельов здобув 4-те місце у фінальній стрільбі з пневматичного пістолету та виборов ліцензію для України на Олімпійські ігри 2020 року у Токіо. Також спортсмен виборов для збірної команди України 10-ту нагороду цього чемпіонату світу з кульової стрільби, де в особистому заліку став бронзовим призером. За підсумками 52-го чемпіонату світу з кульової стрільби, який відбувся в Кореї минулого місяця, в активі Павла 1 золота та 2 бронзові нагороди. І це всі новини на цю хвилину. Більше розкажемо вже менш ніж за півгодини. Дочекайтеся, а далі дивіться продовження програми «Добрий ранок».